Найліричніша поетеса Закарпаття Маріанна Шутко презентувала у Франківську свої книжки «Феєрверк багряної шипшини», «Сонце холод», «Стенокардія» – такі назви поетичних збірок, які пронизані драматичними почуттями. Проте у найсвіжішій чимало щастя. Багато мовчання, багато страждань, багато сліз у книгах, але є дуже особливо ця остання книга «Стенокардія». Чому вона має таку назву? Бо стенокардія буває навіть і від щастя. Тут багато щасливих віршів. Голова обласної письменницької організації Євген Баран високо оцінює творчість Маріанни Шутко, зауважуючи, що вона одна з найталановитіших сучасних українських поеток. Це письмо ліричне, інтимне, дуже відверте моментами, але не вульгарне. І якби воно було деколи забагато, можливо, десь є трошки, знаєте, забалакується якась тема, можливо, я так собі думаю, але в цілому це, як на мій погляд, одна з найцікавіших поетес інтимної лірики в новому третьому тисячолітті. Маріанна Шутко приїхала до Франківська і представила свою творчість на запрошення колеги по перу Світлани Бреславської, з якою познайомилася у Фейсбуку. Вона вже давно пише цю поезію. Поезія дуже лірична, дуже жіночна, ніжна. От. Як Маріанна сказала, вона пише багато, але багато і редагує, не все входить в її збірки. Дуже багато вона публікує на Фейсбуку, і читачі можуть подивитися на її поезію. Це перша презентація Маріанни Шутко за межами Закарпаття. Очевидно, освоєння нових територій починається удало, адже на зустріч завітало чимало шанувальників.